Хвилиною мовчання розпочали зустріч із рідними загиблих воїнів. У День державності України 14 військовослужбовцям вручили ордени за мужність посмертно. Нагороду за свого сина отримали батьки загиблого капітана 3-го рангу Руслана Таранченка. Мама Тетяна розповідає, син закінчив військову академію в Одесі. З 2014-го служив на морському тральщику Черкаси, був заступником командира. Загинув військовий 24 лютого від ракетного удару по Очакову. Визнання того, що він загинув недаремно за свою Україну. І вона дійсно, він дійсно не її достойний. Краще, якби він її сам отримав цю нагороду. Дуже тяжко, можна сказати, неможливо просто витримати. Але є те, маємо те, що маємо. Ми, скажу так, ніколи не соромились за вчинки свого сина. Він завжди був достойним сином України. 24 лютого у Конотопі загинув і син пані Лариси – Сергій Балашов. Жінка розповідає, одним з перших він пішов воювати добровольцем у 2014 році. Через 3 роки повернувся до цивільного життя, а у 2019-му знову підписав контракт з ЗСУ. Я йду за родину, а батько, тільки він питав у батька, пап, я не повію, ти русський, я вже як будто би в Україні живу все. А він каже, родина, а батько сказав, що родина одна, де ти родився, там і твоя родина. Учився хлопець, дуже старанний, дуже прилежна була дитина. І сім'янин був хороший, дітки його дуже любили. Кожен із загиблих, хто отримав ці нагороди, говорить заступник військового комісара обласного центру комплектування Євген Варламов, відзначився під час виконання бойових завдань та несення служби. Ми мали змогу вручити нагороди, державні нагороди сім'ям загиблих героїв, які ціною власного життя виборювали незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Ми повинні весь час пам'ятати цих героїв, згадувати їх, шанувати родини, допомагати і підтримувати в цей нелегкий для країни час. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.